Ароматний, смачний, наваристий і бюджетний. Так часто характеризують український червоний борщ. Насправді ж страва дедалі дорожчає. Експерти щороку підраховують, як збільшуються ціни інгредієнтів. Скільки коштує приготувати першу страву національної кухні, дізнавалися наші кореспонденти. Пенсіонерка Ніна Федірко розповідає, борщ готує дуже часто. Мені заказують дуже багато друзів. Зварить борщ, ми прийдемо в гості. І хоча більшість овочів із власного городу, навіть по тих складниках, які докуповую, відчула стрибок цін. Все дороге, я відчуваю, м'ясо дуже дороге і кусається. Експерти ж підраховують вартість пісної страви і за ціною овочів визначають так званий індекс борщу. До овочевого кошика входять по кілограму буряка, білокочанної капусти, картоплі, моркви та рібчастої цибулі. Торік зварити каструлю борщу коштувало 21 гривню, зараз 50. Борщ дійсно іноді просто шалено стрибає вверх. В минулого року рекордсменом була морква. Морква почала дорожчати ще в січні, і потім цінові рекорди встановлювали навіть у червні, коли моя тьотя прийшла до магазину купити набір овочів і прийшла з бананами, тому що, говорить, морква в два рази дорожча. Нині іноземні банани та херсонська морква зрівнялися в ціні, коштують по 35 гривень за кіло. А вартість ківі подекуди дорівнює рібчасті цибулі – 20 гривень за кілограм. До речі, цибуля – рекордсмен у здорожчанні. За 5 років зросла в ціні у 5,5 разів. Яким розумом це можна якось зрозуміти, щоб на сьогодні, в кінець травня місяця, на Україні, кругом, у всіх дачі, все, і щоб така ціна була на цибулі. Я теж можу розказати. У мене вдома маю я свою теплицю, я свій маю огород. Я купляю насіння, воно не дешеве, це насіння. Якщо не наші вирощують на Україні, вони такі заоблачні ціни ставлять. І люди хочуть цибулю, щоб була вирощена гарна. А люди жаліються, та ціни однаково зростають. Найдорожча цибуля від 20 гривень. Молода картопля – 25 гривень. Стара – 14, капуста – від 13 і більше. Мало відстає й головний інгредієнт – буряк. Людмила здебільшого його і продає. Каже, купують, ясна річ, але менше, бо дорого стало. А зараз скільки? 25. А минулого року? Минулого року 10-12. Що брали, допустимо, торік 5 кілограм, то цього року наполовину. Причини цінових стрибків – негода та неврожай. Але часто дефіцит створюють і вітчизняні експортери. Якщо у Європі є проблеми якраз з якимось продуктом, вони в тому числі закуповують його в Україні. Ми вивезли практично все, що було. І на початок січня ми з'ясували, що цибулі в Україні немає вітчизняної. І ми почали, а ціна почала шалено зростати, і десь вже з лютого ми почали її імпортувати за кордону. У той же час знавці обнадіюють, якщо цього року вродить уся городина, то в грудні за борщ платитимемо дешевше. Катерина Персицька, Василь Мановщиков, подробиці телеканал «Інтер».